водою тепер. А куди ти йдеш? Ти вийшла з 12-го, так, і от дійшла до парку. Бачиш, в парку, пройшла через парк? Одна! Єдина! Свободна Україна! Одна! Єдина! Свободна Україна! Одна! Єдина! Свободна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Наші цивільні свакий дан имамо зароблене. Свакий дан це Україна за лєва кровлю. Због вас! Слава Україні! Слава! Нечемо заборавити нікада. Ono što ste nam napravili i u ovih 1000 dana okupili smo se ovdje da vam pokažemo da neće Ukrajina odustati. Vaša denacifikacija nas je ujedinila i mi ćemo se uvijek jedno rame uz rame biti tu. Nećemo odustati. Україна є біла, є і бить ще. Слава Україні! Героям слава! Так ви кажете по-русски з нами Бог? А дозвольте спитати.